Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Непристебно теременем безпеки. Порушуйте правила дорожнього руху. Документи ваші даних можна? Можна, докази, давайте. Докази для чого? Для того. Що вас не зрозуміло. Докази у вас є, що я непристебний? А я що, вам протокол пишу? Зачем вам тоді мої документи? Вони в мене є теж. Ну, ви як водій зобов'язані предоставити ваші документи. А ви теж як працівник міліції повинні доказати свої слова. Будьте любезні, докажіть. Доказати де? В суді? Чого в суді? Зараз мені, по 251 статті. Я вас зупинив за те, що ви порушуєте правила дорожнього руху. Ви маєте право... Прошу вас надати ваші документи. А ви достали відеокамеру закон... і займаєтесь дурницею. Не дурницею, ви стоїте за це. А що це не дурниця? Не дурниця. Ви хочете, щоб був порядок на дорозі, а самі от займаєтесь такими дурницями, бо вам тяжко пред'явити документи. Хочете, щоб у нас був порядок у державі? Чи я не прав? Закон про міліцію, стаття 11. Ні, ну ви послухайте. Працівник міліції має... Ну чого? Працівник міліції має право перевіряти документи. Вам тяжко документи? Ні, мені не тяжко. Так а як ви хочете, щоб було у нас чого ви тут стоїте, скажіть, будь ласка? Чого ви тут стоїте? Ну, це я несу службу. Несете службу? Да. На цьому місці? Ну, а як же? Угу. І чим займаєтесь? Вибачте, але ви громадянин України. Чого ви мене зупинили? Скажіть, будь ласка. Чого ви мене зупинили? Ви можете мені показати свої документи, що у вас можу, є, що це ваш мені... автомобіль, покажіть що у вас мені, є ласка, включення водія. Покажіть мені, будь ласка, докази того, що ви мені кажете. То ви мене обвиняєте у порушенні. Послухайте, ніхто вас не обвиняє. Я хочу, прошу вас предоставити ваші документи. Це є проблема. Ладно, у мене немає часу. Ви будете, які ви дальніші наші дії? Скажіть, будь ласка, які дальніші наші дії? Ви пред'явите документи, я вам побажаю щастливої тільки, дороги. Тільки після того, як ви мені законну причину зупинки. Тобто законність причини зупинки в тому, що ви повинні доказати. Слухайте, я вам пояснив. Я вам зобов'язаний пояснити причину зупинки, а не щось доказувати. Я вам пояснив. Давайте по-другому. Працівник міліції має право перевіряти документи у разі підозри, ускоєні правопорушення. Ні, ви помиляєтесь. Правила дорожнього руху – це підзаконний акт. Що ви зобов'язані правила дорожнього... надати для перевірки документів. Правила дорожнього руху – це підзаконний акт. А, що, а я ссилаюсь на закон України про міліцію. Підзаконними актами? Керуюсь. Після того є закони. Є закони. По Конституції України громадянин... Ну і що? Де щасливі путі? Ні тобі здрасті, ні їм до свидання. Ну вибачте мені, як ви будете мені інтересно працювати, коли я отут стану. А, хлопці? А, хорошо. Що таке? Остановив машинку. О, посмотрел, да, я здесь маленький. Незаконна причина, на? ДТП, да? Угу. Що ж не працюється під камеру, ну? Тому що служити треба, служити. Эх, блин.